Війний Аксьонов заявив про збиття двох ракет в районі Керченської протоки. За його словами, міст сам не пошкоджений. Ну а біля Кримського мосту видно дим. І російські пабліки, ну як часто на випередження, так мовити, працюють, пишуть, що дим навколо мосту зараз це спеціальна димова завіса. Ну а у нас навіть Андрій Єрмак уже певною мірою натяки, які можна пробувати потрактувати в напрямку Кримського мосту, у себе в соцмережах уже розміщує. Як ви оцю історію оцінюєте? Я оцінюю, що будь-яка дія, яка спрямована на те, щоб росіянам жилося важче, вона розцінюється як позитивна для нас, для українців. То все ж таки в нас є свій відтінок фронту. В нас є своя ділянка, за яку відповідаємо ми. І на цій ділянці наш батальйон, наша бригада, Рубіж, батальйон «Свобода», ми стоїмо, ми тримаємо. Ми відбиваємо все, що йде по нам, і намагаємося ще й зробити контратакувальні дії. Якщо ворог на нашому ділянку не пройде, він не пройде. Ми робимо все можливе для того, щоб його тут знищити максимально. Я думаю, що за інші ділянки, і те, що прилітає там по Кримському, тому мосту, який, в принципі, його не повинно було існувати з такої позиції, як воно зараз існує. Якщо там туди по ньому летить, це приносить нашій армії, нам, як українцям, це плюс і позитив, то це плюс і позитив. Ми працюємо на своїй відтінку і б'ємося на своєму. Пане Романе, про Бахмутський напрямок я хотів би, якщо можна, попросити вас трошечки докладніше розповісти, як нині виглядає ситуація, чи є певна перспектива. Я розумію, що частину панівних висот навколо міста контролюють Збройні Сили України, але певну меншу частину ворог. І є тут перспектива для просування, яка має бути, може бути тактика, що роблять росіяни, чи перекидають підкріплення, чи просто намертво окопалися в якихось певних місцях і за них тримаються? Є в нас перспектива, величезна перспектива, тільки потрібно одне розуміти, що ця перспектива і успіх, який є тут, це ціна ціною крові наших бійців, наших воїнів, він здобувається. І я б дуже не хотів, щоб про це забувалося, тому що проговорити просто про успіх, про контрнаступ – це одне, а зробити це зовсім інакше. Хлопці кров'ю і потом здобувають цей успіх і б'ються, вибиваються, роблять все можливе, надможливе, надлюдські зусилля до того приклад. Що там у кацапів є проблеми з цим, проблеми в них всередині. Однозначно це так, тому що при зайнятті нами панівних висот Бахмут повністю прострілюваний, в'їзди, виїзди повністю прострілювані. Так мовити, оперативне оточення. І ніякі вони рухи зробити, в принципі, дуже складно буде, адже вся їхня і провізія, і підвіз БК, і якісь там ротаційні дії, воно все буде горіти ще на під'їздах до того. Я ще раз наголошую на тому, що цей успіх – це ціною крові і життів наших військовослужбовців, наших хлопців, наших хлопців. І є величезна має бути повага до кожного оборонця і розуміти, що ті хлопці, які загинули за Україну, вони загинули за нас з вами, за те, щоб ми продовжували жити. Ми маємо це шанувати, ми маємо це знати, а ми, в свою чергу, як військовослужбовці, ми за них будемо мстити. Пане Романе, надзвичайно важливі слова. Я дуже дякую вам, що ви на цьому наголошуєте. І це важливо пам'ятати, розуміти, чути і нагадувати. Це важливо фіксувати, тому що, власне, мабуть, ми і від росіян вирізняємося саме ось цією пам'яттю, суспільною пам'яттю про тих, хто поруч із нами, про тих, хто бореться за нас, бореться за життя і майбутнє України, і тих, хто кладе життя. Пане Романе, я
Хочу запитати у вас ще про технічний бік цього протистояння. Називають оглядачі, говорять військові про не тільки про важку броньовану техніку, але і про артилерійську дуель, але і про змагання безпілотників. І що ударні і розвідувальні безпілотники російські – це такий серйозний виклик, який зараз постає перед Україною. Чим ми можемо відповідати, наскільки це важливо, серйозно, загрозливо, як користуються ними росіяни? На жаль, зараз в Кацапів з'явилося дійсно більше безпілотних пристроїв, і вони їх використовують доволі часто. Це там різного типу, абсолютно різного типу. В свою чергу, нам потрібно працювати над тим, щоб глушити сигнали і не давати їм літати. Нам потрібні системи РЕБ. І, знову ж таки, в батальйоні «Свобода» і в бригаді «Рубіж» є потреба в тому, щоб це поліпшено. Це потрібно зробити. Нам потрібен РЕБ. Потрібна РЕБ-система. І я переконаний, що і іншим підрозділам, щоб глушити і не давати змоги кацапам спостерігати за нашими позиціями, долітати до них, щоб це все глушилося ще на підльотах і на певній відстані від позицій наших побратимів. В свою чергу, однозначно, нам потрібно ще більше дронів і самим потрібно більше виплома, тому що реально воно так складається, що дрони – це як розхідний матеріал. На жаль, це доволі недешева річ, і це всі ми розуміємо, але це дійсно так, тому що в Кацапі, знову ж таки, в них є реп-системи, які можуть заглушати наші дрони. І в цьому плані потрібно дуже-дуже працювати, потрібно налаштувати систему нашого протистояння їхнім безпілотникам, і в свою чергу здобути більше на безпілотників, щоб ми в цьому плані мали повноцінний паритет, щоб ми їх просто перегравали ще на підходи. Пане Романе, а от якщо йдеться саме про ці безпілотники, які використовуються на передовій, це завдання і запит від військових, він до Укроборонпрому, до державних закупівель і великого виробництва, чи це ті потреби, які в тому числі можуть пробувати перекривати і компенсувати і волонтерські зусилля? Тобто це щось, що можна знайти, купити за кордоном, привезти, чи тільки те, що виробляється на рівні держави? Бійцю, який знаходиться на передовій, я перепрошую, можливо, трошки грубувато скажу, але абсолютно все рівно, звідки він з'явиться в нього, для того, щоб він міг вижити сам і врятувати побратимів. Це абсолютно неважливо. Головне, щоб він був. Якщо це буде, звичайно, якщо це державне фінансування, це однозначно плюс. Якщо це, нам дуже допомагають волонтери Фонд Свободи і багато інших організацій волонтерських, які дуже допомагають і дуже сприяють тому всьому. Є, звісно, забезпечення і державне забезпечення. Та ще раз наголошую, в даних умовах, які є зараз, замало його не буде. У нас стоїть питання про виживання нашої нації, про виживання України. І шкодувати грошей на це зараз не можна, тому що потім, якщо нас може просто грошей не стати. Ми маємо перемогти і далі все надовжити. І зараз потрібно все сюди. І державне, і волонтерське, і все-все-все. Звідки воно буде, ще раз наголошую, абсолютно не принципово. Головне, щоб боєць, який літає з цим дроном, щоб він у нього був, і щоб він міг вижити і врятувати побратимів. От на цьому правильно. Я мав на увазі, що це така техніка, яку можуть знайти і купити і волонтери, а не тільки Укроборонпром може завідувати подібним. Тому що волонтери танк, наприклад, мабуть, навряд можуть забезпечити Збройним силам України. Але якщо це техніка, яку і приватними зусиллями можна знайти, дай Боже, я думаю, що тут волонтери ще активніше працюватимуть. І ще про один виклик, який стоїть перед українським військом, пане Романе, хочу вас запитати, як виглядає нині мінування? От про міни із початком активного наступу українського заговорили дуже серйозно, що росіяни створили складні і дуже
великих розмірів мінні загородження, мінні поля, і навіть були такі своєрідні претензії або якісь роз'яснення з німецького боку, що, мовляв, можна обійти. Обійти не можна, тому що вони занадто великі. Це була відповідь українських військових. Нині є повідомлення, що свою тактику, механіку мінування дещо змінюють росіяни. Як вона змінюється? Чи знаходять Збройні сили України якийсь спосіб боротися із цим? Чи на їхні вигадки з'являються наші вигадки? Про це я хотів би теж запитати, якщо повернувся до зв'язку Роман Конан, ми могли би адресувати йому це запитання. На жаль, маємо, вочевидь, ставити крапку. Це запитання точно адресуємо ми ще військовим, які приєднаються до нашого ефіру, або військовим експертам. Я ж можу наразі подякувати за спілкування і за час, який приділив нашим глядачам наш гість. Повернувся до зв'язку Роман Конан. Пане Романе, ще раз я вас вітаю в ефірі. Пане Романе, Роман Конан, лейтенант 3-го батальйону «Свобода» у складі бригади швидкого реагування Національної гвардії України «Рубіж». Пане Романе, чуєте нас, бачите? Так, чую. На зв'язку. Пане Романе, міни і мінування – тема, яка на вустах протягом от останніх півтора місяці. У військових, з якими ми спілкуємося, у експертів, у політиків, врешті-решт, як зараз виглядають російські зусилля в цьому напрямку? Чи на їхні вигадки з'являються наші вигадки, як із цим боротися? Я, в принципі, не схильний до того, що в нас там є якісь певні вигадки. У нас є доволі достовірна інформація, дуже багато військових спілкуються і доносять інформацію до людей, і є правдива інформація, яку доносить, і цінні ресурси. Угу. Те, що там в Кацапі, вони там щось розповідають і брешуть. Угу. Повністю там їхні. На те, в принципі, не потрібно звертати увагу. Абсолютно ніяк. Це повна пропаганда, і на те ніхто не звертає уваги. Є наші хлопці, наші і напряму виходять з передової і розповідають, як воно нас відбувається. Є офіційні ресурси. Теж потрібно вірити. Пане Романе, я маю на увазі вигадливий підхід до мінування, тому що от зараз буквально читаю одне із повідомлень, і військовий розповідає, що зараз росіяни почали мінувати територію не за статутом, як раніше, і з цим боротися, треба інакшими методами і інакші підходи тоді у наших саперів, у українських військових, які займаються розмінуванням, треба застосовувати. І це створює додаткові якісь нові проблеми. Як боротися з цим, як фактично виглядає ця проблема на передовій? І що роблять росіяни? От коли українці просуваються, наступають в тому темпі, в якому зараз це можливо, вони мінують далі знов наступні ділянки території? Є моменти мінування. Я в прямому етері, при всій повазі, я б не хотів би розповідати всі тонкощі, як це відбувається. Ми з свого боку робимо все можливе для того, щоб цапи не змогли пройти і як можна більше їх знищити. Задля цього робиться величезний спектр дій. І в тому числі і мінування теж. Кацапи, вони в цьому плані, вони в принципі примітивні і дуже хаотично займаються мінуванням, абсолютно хаотично. Я навіть переконаний в тому, що немає ніякої карт мінування території. З тим є певні проблеми, та все ж таки є проблеми ще набагато більші, ніж це. Жаль, артилерії більше, ніж у нас. Є проблема в тому, що більше броні, ніж у нас. І нам потрібно в цьому спробувати перемогу. В тому самому мінуванню підіб'ємо територію, розмінуємо. Проблеми там немає. Дякую, пане Романе, за сьогоднішню розмову. Я дуже дякую вам за багато важливих тем і акцентів, які ви підкреслили, і дякую за те, що в чергове повертаєте нас до питання важливості питання
належного вшанування пам'яті і місця ось вшанування цього подвигу українських військових, який зараз здійснюється на наших очах в наш час для того, аби захистити мирне життя в Україні. Роман Конан, лейтенант 3-го батальйону «Свобода» у складі бригади швидкого реагування Нацгвардії України «Рубіж», був на прямому зв'язку зі студією «Апостроф ТІВІ».